state mini volatility stress. Благословене царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Спокой, Господеві, помолімо. Господи, за спокій з неба, за спасіння душ нашого, Господеві, помолімо. За спокій всього світу, за розквіт для Божих церков, за з'єднання всіх, Господеві, помолімо. За святий храм, цей за тим, що з вірю побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімо. За владику нашого преосвященішого єпископа Ілларіона, і за владику нашого преосвященішого єпископа Андрія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причети людей, Господеві, помолімо. За пресвітлішу королеву нашу Лизавету Другу, за пресвітлий уряд краю нашої, за побожний наріда наш, Господеві, помолімо. За місто наше, за кожне місто і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві, помолімо. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господеві, помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу, Богородицю і вседіву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе і один одного, і все життя наш Христу Богові доручимо. О, тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Чистою, преблагословеною, славною, владичицю нашу, Богородичі, Преснодіву Марію,
За всіма святими помянувши саме себе, один одне і все життя наше, Христу Богові доручимо. Бо Твоє влади, і Твоє царство, і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Ти святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю, і Христодіву Марію, за всіма святими помянувши самі себе і один одну, і все життя наше, Христу Богові доручимо. Добрий, чоловіколюбний Бог, якщо тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки вічні. Прими, Господи,
душа та, чим воскресший з гробу померлих підняв, Адама воскресив єси, і Єва радується твоєму воскресінню. І кінці світу святкую твоє воскресіння з мертвих мого милостиві. Як зірку просвіту церква назавжди здобувала тебе, апостоли Матвію просвічуючись даруванням многих чуди твої, тому взиваємо до Христа, спаси тих, що збірію шанують, пам'ять твого апостола мого милостиві. Слава Отцю і Синові і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні, амінь. На горі преобразився, ученики бачили славу Твою. Христе Боже, скільки змогли, що коли побачили Тебе розп'ятого, зрозуміли, що Твоє страждання було того терпіння. Світові проповідували, що ти є сила істину отцівське сяйво. Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Thank you.
першого послання до Коринтія, святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні. Через огонь. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, то знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм твій то ви. Премудрий. Ти, Господи, знай.
Мир вам, читачам, алілуя. Станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію. Мир усім. Від Матвія святої Євангелії читання. Примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і плисти поперед Його на той бік, поки Він відправить народ. І відпустивши народ, зійшов на гору, щоб помолитись на самоті. І як настав вечір, був там один. Човен же був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж добу ночі Ісус пішов до них, ідучи по морю. Ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і казали, що це мара, і закричали зо страху. Ісус же зараз заговорив до них, кажучи: «Заспокойтесь, це я, не бійтесь». А Петро, звавшись, сказав йому: «Коли це ти, Господи, то звелі мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І Петр вийшов з човна і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався і став потопати, і закричав, кажучи: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз простяг руку, взяв його і каже йому: «Маловіре, чого ти усумнився?» І як увійшли вони в човен, вітер затих. Ті, що були в човні, підійшли і поклонились йому, кажучи: «Істинно, ти Син Божий!» І переправившись, перебули в землю Ганесарецьку. Будьмо уважні. Одного разу скликав Ісус 12 учеників своїх, дав їм силу і владу над усіма бісами і стіляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та стіляти недужих, і сказав їм: «Нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по дві одежині. І в який дом увійдете, там зоставайтесь, і звідти виходьте. А як не приймуть вас, то виходячи з міста того, і порох з ніг ваших обтрусіть, та свідчення проти них». Вони ж пішли і проходили по селах, благовістуючи і стіляючи усюди. Thank you.
ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос посеред нас. Сьогоднішня Євангелія від святого Євангелиста Матфія є продовження від тієї неділі, коли Ісус Христос нагодував 5 000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, і тільки мав 5 хлібів і 2 риби. Коли це закінчилось, Він сказав своїм ученикам переплисти Галилейське море на той бік, і Він їх там зустріне, бо Він мусить піти на гору сам помолитися, поговорити до Бога Отця. І Він був сам на горі у молитві, коли сказано в Святому Письмі апостоли, човні були вже серед моря, і сильний вітер був, і хвилі били човна. І сказано, що Ісус Христос пішов до них, ідучи по воді. Коли вони його побачили, думали, що мара, полякались, аж поки не почули його голос: «Не бійтесь, це я, Петро». Коли побачив, що це Ісус, попросив його, бо Петро запитав, чи я можу прийти до тебе, ідучи по воді. Ісус Христос тільки відповів йому: «Іди». І він виліз з човна і почав іти по воді до Ісуса. Він прямував, зосередився на Ісуса Христа і йшов по воді. Але тоді хвилі, вітер його збило з думки. І він глянув сюди-туди, не дивлячись на Ісуса, і почав тонути. І крикнув: «Ісусе, спаси мене!» Ісус Христос простягнув його руку, взяв його, і вони обоє увійшли в човен. І перший раз апостоли зрозуміли, вклонились йому і сказали: «Ми віримо, що ти є Син Божий». Перший раз, що вклонились йому. Наша дорога, дорогі мої, подібна до дороги Петра. Коли ми зосереджуємось на Ісуса Христа, наша дорога є легша. Ми знаємо, що ми маємо робити. Що ми маємо робити? Чи як поводитись? Як правильно говорити, звертатися до людей? Це все робиться, бо ми зосереджуємося на Ісусу Христу, на добро. Коли наше життя починає розпадатися, коли ми забираємо свої очі від Ісуса Христа і дивимось на матеріальний світ, на наші щоденні клопоти. Що я маю сьогодні робити? Я тяжку роботу маю. Де я дістану ці гроші заплатити за все це? Мені треба це нове, треба то нове купити. І ми губимось у щоденному, у матеріальному. І так, як Петро забрав свої очі з Ісуса Христа,
І ми, коли очі свої забираємо з Ісуса Христа, топимось в щоденному світі. І все те, що цей світ вимагає від нас. Бо ми забули надію покладати на Бога, що Він нам дасть силу, що Він нам дасть ту думку, дасть нам ті здібності, що ми могли виконати все, що нам треба виконати, робити все, що ми можемо, по своїй можливості. Оце, дорогі мої, коли ми падаємо, відвертаємося від Бога, ми починаємо тонути. Ісус Христос завжди там буде. Ми від Нього добровільно відвернулись, але так, як Петро, як ми до Нього будемо в молитві, «Господи, спаси мене!» Він простягне нам свою руку. Але ми мусимо узяти з вірою, з любов'ю, з покірністю. І Він спасе нас. Дорога наша, дорогі мої, по через цей світ є тяжка. Всякі вимоги, всякі турботи. Але коли ми будемо зосереджені на Ісуса Христа, легше буде нам. І це чого, дорогі мої, у сьогоднішній молитві ви молитесь до Всевишнього, ви прийшли сьогодні до церкви хвалу віддати Богові, подякувати Йому за все те, що Він нам дає, що Він вам дає. І ви просите у ваших молитвах за Його допомогу. Чи хтось слабий у родині, чи недоліки якісь, сварки. Без Бога не можемо нічого залагодити, бо Він дає нам ту силу. Він через нас виливає свою любов, пошану, покірність, покаяння, прощення. І як ми будемо Його мати у нашому серці, ми тоді будемо знати, як звертатися один до одного, як поводитися між собою, як говорити один з одним, прощати один одному. То, дорогі мої, звертайтеся з такою вірою, який Петро мав, як він пішов по воді. Звертайтеся до нього вашою молитвою, вашими проханнями, знаючи, що він чує все, що він відповідь дасть нам на всі наші питання, але щоб ми були постійно зосереджені на нього. Бо Він є Син Божий. І що ми ніколи не забували, що ми мусимо клонятися Йому. Brothers and sisters in Christ, the gospel reading today from St. Matthew is a continuation from last Sunday, where Jesus Christ fed the multitude with 5 loaves and 2 fish. After that event was over, he told his apostles to take the boat and cross the Sea of Galilee, and he would meet them on the other side, because he had to go and pray. He had to go up on top of the hill by himself to speak to his Father. And so in Scripture it said that he was on the hill by himself praying. And at that time, the apostles in the boat were halfway across Galilee, heading for the other side, but the winds had picked up. The waves had gotten larger,
And it was throwing the boat around. And then it said, Jesus went to them walking on the water, walking on the sea. And as he approached the boat, they saw him, but they thought it was a ghost. They became fearful until they heard his voice. And he said, "Do not be afraid. It is I. I am." And when they realized who he was, it wasn't a ghost, it was him. Peter, looking at Christ, said, "Lord, allow me to come to you walking on the water." He didn't say, "Can I walk on the water?" He said, "Can I come to you walking on the water?" The first, the most important, the aim, the goal is to go to God, is to go to Christ. He is the center of our being. How we get there isn't that important, as he is the target. We are going to him. Peter, centered on Christ, after Christ said, "Come," got out of the boat and started walking on the water. Imagine a human being like you or I walking on water. Why? How? Because all that Peter was centered on Jesus Christ. Only when he started doubting, "I'm walking on water. How is this possible? Look at the winds, look at the storm, look at the waves." And soon as his mind's eye came off of Christ, he started to think. That doubt that entered him caused him to sink. And in fear, he yelled out, "Jesus, save me." And Jesus extended his arm, took him by the hand, and they both entered into the boat. And in Scripture it said that that was the first time that the apostles acknowledged him as the Son of God and knelt before him. Our journey to God, brothers and sisters in Christ, should be also God-centered. When we walk that path that we have chosen as Christians to save our souls, we should be centered on Jesus Christ. Yes, we have everyday demands in this materialistic world. We have our everyday worries. How am I going to pay those bills? How am I going to feed the children? How am I going to do this? How am I going to do that? Where am I going to get the money? But the more we worry about those everyday little things, the more we take our minds off of Jesus Christ. When Peter said, "Lord, save me," Jesus Christ was there, extended his hand and saved him. When we have our everyday doubts, Jesus is also there to save us. But how many of us turn to him, truly turn to him for salvation? If we need his help in any of our doubts, he will be there. He will give us the ability to answer all of those questions, to fulfill all of those doubts. But the greatest doubt that we have is the doubt that he is able to do it. So therefore we rely only upon ourselves, not God,
And that is where we fail. That is where we fall. That is where, like Peter, we start to sink. But it's only when we cry out to him for his help that he will save us. And we do that in church, in prayer, private prayer, family prayer. When was the last time, brothers and sisters in Christ, that you gathered as a family to pray out loud together? When was the last time that you prayed privately? When was the last time that you asked Jesus Christ to save you from all of these everyday materialistic doubts and questions? We have to eradicate those doubts. We have to ask Jesus Christ to save us. And we can only do that when we are centered on him as Lord and Savior. The apostles, finally recognizing that he is the Son of God, knelt before him. When will we, brothers and sisters in Christ, recognize him as the Son of God? And with pure love, pure faith, pure humility, kneel before him, recognize him as the Son of God, and know within the depths of our hearts that he will answer our prayer when we, without doubt of any kind, will yell out to him, "Lord, save me." And he will extend his almighty hand. Amen. Промовмо всі з усієї душі нас, з усього розумі нашого промовмо. Господи, вседержителю Боже, Отче в наших, молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Молимось за владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, і владику нашого, преосвященнішого єпископа Андрія, і за все вкусі братство наше. Молимось за пресвітку рад краю нашої, за весь побожий народ наш, Господь допомагав всьому, то охороняв від усякого ворога і супротивника. Молимось за блажених і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і за всі давніше померло цих братів наших, що тут спочивають, і за православних по всіх усюда. Господи, помилуй, молимося змилування, життя, спокій, здоров'я, спасіння, Боже, відвідання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за братів і сестер наших в Україні, Господи, захисти їх і дари їм любов, єдність, згоду, щоб запанував влад свободи, правди і справедливості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось, Господи, тобі, Господи,
Господу Богу нашому, вислухай голос мой на зрішних і помилуй рабів своїх. Романа, Альони, Даринки, Петрусі, Ані, Віктора, Степаньки, Матвійка, Петра, Валентини, Юрія, Любові, Степана, Юрію, Катерину, Івана, Меланії, Арія, Аряни, Анни Василя, Юлії з родиною, Христофера з родиною, Богдана з родиною, Марії, Олександр, Домніки з родинами. Аніся, Шушані, помилуй, Господи, Елизавети, Николая, Наталі, Олександрі, і охорони від усякої журби, гніву небезпеки та недолі, недушевний, тілесний, подай ми здоров'я і довгий вік промовмося. Господи, вислухай нас і помилуй. Молимось Господу Богу нашому, щоб здоров'я рава Божого, наш Олександра, від слабості його, від усякої недуги, піднявшись постелі, дай йому здоров'я душевне, тілесне, промовмося. Господи, вислухай нас і помилуй. Нашому лікару душі тіл наших, Христе Спасителю, наш щирим і жирливим серцем до тебе звертаємось сльозами, тебе благаємо. Цілі хворі, заспокой душевні, тілесні страждання, рабів твоїх всіх хворих, простим всіх гріхів, вільний і невільний, молимо тебе, все милости, владико, вислухай нас і помилуй. Благі Господи, що не хоче смерті грішників, але щоб вони навернулися і живими були з милосердя і помилуй. Раба твоє Олександра, спини хворість, відверні страждання всю неміж, подай сильну помічну руку, як доньку Ірову, підложа недуги, підня, підійми у здоров'ї, молимо тебе, вислухай нас і помилуй. Молимося, які що дари приносять і добро творять у святім і найчеснішим храмі, чим трудяться, співають і за присутні людей, що чекає від тебе великої і багатої милости. Милостивий, чоловіколюбний Бог, і житті славу віддаємо Твій Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Господеві, помолімо. Господи Боже наш, багатий милосердям і милістю, що своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини почесть згубну, яка спіткала нас, як ти раніше припиняв зубні почесті серед людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тим, хто на тебе уповає, лікарю душі тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх зложені духи та страждань. Благослови, Господи, укріпи і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих дома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, в нашій країні, по всьому світу, від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як Твої дари. Дай нам, Боже, Твій мир, і наповни наші серця непохитною вірою Твій захист, надію на Твою підтримку і любов'ю до Тебе і наших ближніх.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилих рабів Божих, но представленого Василя, но представленої Галини, Йосифа, Олени, Стефанії, Антонія, Василя, Стефанії, Теклі, отця Ігоря, Василя, Елсі, Юрія, Володимира, Марії, Стефанії, Маври, Віри, Василя, Онисі, Валентини, Софії, Георгія, Павліна, Євдокі, Ілії, Івана, Уляни, Івана, Дмитрія, Сільвії, Николая, Назарія, Пантіни, Василя, Анни, Іни, Сільвії, Николая, Марії, Марії, Стели, Юрія, представленої Домніки, представленого Николая, і за всіх спочилих членів, прихильників і знайомих собору святого Дмитрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог ослив душі їх, там де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпусти гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господеві, помолімо. Бо Ти єси воскресення, життя і спокій, спочили грабів тих, котрих нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і з пресвятим милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоїм благодаттю. Премудре, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і навіки вічні. Жити ще в спокої, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудре, щоб під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу віддавали, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Ніхто і зв'язаний. Thank you.
Вишу кормим, пожалуйста. Чтобы царя все приятно. Вишу кормим, пожалуйста. Аллилуйя. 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 Простіть нам, брати і сестри. Боже, очисти мене гріх. Боже, очисти мене. Скади от мене. Владику нашого преосвященнішого Іллариона, єпископа Едмонтону і західній єпархії, місце блюстителя митрополичої катедри, і владику нашого преосвященнішого Андрія, єпископа Торонта і східної єпархії, чесне пресвітерство в Христі діяконство за весь причети людей, нехай помиле Господь Богу царстві своїм. Всесвітлішу королеву нашу Лизавету Другу, всю палату і воїнство її, пресвітлий уряд краю нашої, боголюбивим обережений наріда наш, нехай помиле Господь Богу царстві своїм. Благодійних і повітне забутніх українських князів і гетьманів, за боголюбиву обережену матір нашу Україну, доброчинців, фундаторів, парафіян святого храму цього, нехай поміля Господь Богу царстві своїм. Вас і весіх православних християн, нехай поміля Господь Богу царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Господеві, за принесені чесні дари Господеві помолімо, за святий храм ти, за ті, що з вірою по Божістю та страхом Божим ходя до нього, Господеві помолімо, щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі. Господеві, помолімось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Цілого дня звершеного, святого, спокійного, безгрішного, Господа просімо. Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просімо.
прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Добра і пожитку для душ наших і для світу спокою у Господа просимо. Щоб решту життя наше в спокої та покаянні закінчили ми у Господа просимо. Християнське кінця життя наше безболісне, бездоганного, спокійного і доброго оправдання на страшному суді Христовім просимо. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими помянувши, саме себе і один одне, і все життя наше, Христу Богові доручимо. Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений і з Пресвятим добрим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і навіки вічні. Мир усім. Полюбімо один одного, щоб однодушно визнавати. Двері премудрості будьмо уважні. Вірою єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, цього видимо і невидимого, і єдиного Спасу Христа Сина Божого. Єдинородного, що від Отця народився поперед усім світло від світла воїстина видавала істиного, рожденого, не сотвореного, но й згодно за це через ход просте сталося. Заради нас людей та до нашого спасіння прийшов це і діло прийняв і Духа Святої Марії дивиться чоловіко, що дякую за нас не потісного пилотворі і страждав. На третій день, як було написано, і зійшов на небо і сини право прочувався, і в ньому мене зі славою судити чи і цар свого небо. Сина поклоніння і славлення, що горію через пророків. Єдину святу соборною апостольську церкву, я визнаю одно хрещення за дари Божих дарів. Чекаю воскресіння життя будучого віку. Амінь.
Стаймо побожно, стаймо зо страхом, будьмо уважні, щоб у спокої святу жертву приносити. До неба піднесімо серця. Подякуймо Господеві. Пісню перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють. Свят, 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 споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чесно. Пийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Твоє, твоєго, тобі приносимо за всіх і за все. Господи, ти присвятого Духа Третя на посту послав, мені присвятого Сані Солодшого, і вчини хвіст, як дорецінам тілу Христа, Твого, амінь. А те, що в чаші, це дорецінам перетворивши Духом Твоїм святим, амінь. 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 Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю,
и все Деву Марию. Найперше помяне Господи владику нашого преосвященішого Ілларіона, єпископа Едмонтону і Західній єпархії, місце блюстителя митрополичої катедри, і владику нашого преосвященішого Андрія, єпископа Торонта і Східної єпархії, і дай їх святим Твоїм церквам, щоб у спокої, без напасти, пошані, здоров'ї, довгочасно і правдиво навчали слова Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати найчесніше величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, з усіма вами. Всіх святих помянувши, ще та ще в спокої, Господеві помолімось. За принесені, освячені, дорочені, дари Господеві помолімось. Щоб чоловіколюбний Бог наш, прийнявши їх у святі наднебесні духовні і свій жертовник, як пахоші духовні, послав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступись, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня все звершеного, святого, спокійне, безгрішного, Господа просімо. Ангела спокою, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, Господа просімо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просімо. Добра і пожитку для душ наших і для світу спокою у Господа просімо. Щоб решту життя нашим спокої та покаяння закінчили ми у Господа просімо. Єдність віри і спільність з Духом Святим, випросивши самі себе і один одне, і все життя наше Христу Богові доручимо. Господи.
Исподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно смілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас. І на віки вічні. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Благодаттю, милосердям і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з Пресвятим Духом і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Слянця Господь Ісус Христос, Боже наш, Святий Ісус Христос, Боже наш, Святий Ісус Христос, Боже очисти мене грішних від мене, Боже очисти мене грішних від мене, Боже очисти мене грішних від мене. Будьмо уважні, святе, святе. Аллилуйя.
Господні вельми хвальне, у місті Бога нашого на горе святого. Святому Духові нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Величаємо, величаємо тебе, життя зо страхом Божим з вірою любов'ю приступить. Благословений, хто ти приходить в ім'я Господнє. Бог Господній з'явився. Вірю Господь, сповідую, що ти єсть воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими перший, перша – це я. Ще вірю, що це причисте тіло Твоє і це й дореційна кров Твоя. Молюся, Отче Тобі, помилуй мене,
і прости про вини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно запричаститися причистих твоїх тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам твоїм тайне не розповім, і цілування не дам тобі, як Юда, але як розбійник визнаю тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві твоїм. Нехай не на суді, не в осуд буде мені причастя святих твоїх тайн, Господи, а на стілення душі і тіла. Боже, очисти мене грішного, Боже, очисти мене грішну, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
помилуйте нас, во Христе Боже наш. Вознесися на небеса Божі, по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса Божі, по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса Божі, по всій землі слава Твоя. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Побожно прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні, Христові тайни, достойно подякуємо Господеві. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Цілого дня звершенного, святого, спокійного, безгрішного, випросивши самі себе, і один одне, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо ти єси освячення наше, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і навіки вічні. Спокої вийдемо. Господи, ти благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячують тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови насліддя твоє, повноту церкви твоєї збережи. Освяти тих, що люблять красу дому твого, і не остав нас, що надіємось на тебе. Спокій світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, владі нашій, воїнствам, всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння, всяке звершенне, дар є з висоти сходить від Тебе ця світла. Тобі славу, подяку і поклоніння віддаємо, почуй Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і навіки вічні. Благословені Господня, ловайся благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері,
святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрея Первозванного, основоположника Української православної церкви, святого та нашого назвутого архієпископа Царгородського, святого рівноапостольного великого князя Володимира, який охрестив Україну в святу православну віру, святих і правних богатів Євакима та Анни, святого великомученика Дмитрія Солунського, покровителя святого храму цього, апостола Матвія, мученика Антонія Олександрійського і преподобного Псоя Єгипетського, їм пам'ять сьогодні творимо, і всіх святих. Помилуй, спаси нас, бо він добрий і чоловіко любний. Христос посеред нас. Дорогі в Христі, брати і сестри, зараз, отець, я вийдемо на молебень з нагоди 30-ліття незалежності України. А що я хочу перше сказати? Я знаю, що церква помаленьку до нормального повертається, бо ми чуємо голос наших діточок. Їхній спів у церкві підбадьорює мене. Значить, що вони приходять, будуть приходити, дякую батькам, що приводите ваших дітей і щоб почали більше приходити, щоб їхній спів, такий як сьогодні, ми чули в церкві кожної неділі. Зараз виходимо на молебень. Христос посеред нас. Є й буде. Надя, take that table away. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Святий безсмертний, помилуй нас. Славу Твій, Синові, Святому Духові, нині, посячас і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Тройці, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, проси беззаконня наші, святий сянце і сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Твій, Синові, Святому Духові, нині, посячас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спокою, Господеві, помолімо. За спокій з неба, за спасіння душ нашого, Господеві, помолімо. За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві, помолімо. За боголюбиву і побережену матір нашу Україну, канадську державу і весь побожний народ наш в Україні, в Росії, сущий, за державність, перемогу, спокій, здоров'я і за спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав йому всьому та охороняв їх від усякого ворога і супротивника. Господеві, помолімо. За місто наше, за кожне місто і країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господеві, помолімо. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві, помолімо. За тих, що водою і сухолодолом подорож справляють, за недужних, знеможених та поневолених, за спасіння і Господеві, помолімо. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог наш милостиво прийняв у преднебесній свій жертовник нинішню молитву, як вдячність нашу в річницю незалежності України, та дарував нам милості своєї благодаті та зросту віри правди Божої. Господеві, помолімо. Господи, помилуй. Щоб ці дні святощі вислухав голос моліна нашого, добрий намір та волю вірних своїх зберіг народ наш, чистоті віри, побожності, подав єдність віри, православні імені святого Його. Господеві, помолімо. Господи, помилуй. Щоб визволити ще навіть усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господеві, помолімо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христобові доручимо. Належить вся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде у ім'я Господнє. Господь з'явився нам, прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повік ласка Його. Господи, з'явився нам, благословенно йде у ім'я Господнє. Обступили і оточили мене, а я іменем Господнім переміг їх. Господи, з'явився нам, благословенно йде у ім'я
те буду и розповіділа Господині. Бо Господи, з'явився його занедбали будівничі, цей став голову угла від Господа, це сталося, і дивне бо є в очах наших. Господи, з'явився, благословенно йде у ім'я Господне, приносить нашу молитву до Бога Господи. Дякуємо тобі за великі твої дари все щедрі, як і сила і на нас рука твоя. Величаючи, прославляємо, благодаримо і дякуємо тобі. І всяко звеличаємо твоє милосердя. Спаси наш спаси. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, прийнявши на заслугу твої дари, підставимо перед тобою, Господи, і подякуємо сили наші тобі приносимо. Всі християни засунеться, твою поміч приймаючи і зливані душі до тебе кличемо. Радуйся, Пречистая Богородиця, дівомо, від всіх бід огороняння з молитвами твоїми. Ти щедра помічниця всіх і заступницю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси. Пресвятая Богородице, спаси нас. І всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі землі української, моліть Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Імені Боса, час і навіки вічні. У Нього уважні мир усі. І Духові Твоєму. Премудре. Братими наголосте тверді слави тому Господа. Що добре вчинив мені і співатиму імене Господа Вишнього. Славитиму Господа, що добре вчинив мені і співати мені Господа Вишнього. Славитиму Господа, що добре вчинив мені і співати імені Господа Вишнього. Славитиму Господа, що добра вчинив мені, і співати імена Господа вічного.
слава Тему, слава Тему, Господа, и співати імена Господа вечного. Премудрість! З посланням. Із послань до Солоня Святого Апостола Павла читання. Будімо уважні. Благаємо ж, браття, ми вас шануйте тим, що працюють між вами і вас старшествують у Господі і навчають вас вони і великі любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир, благаємо ж, браття, ми вас. Напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть, глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку молітеся, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духом не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досвідчуючи, стережіться лихого у всякому вигляді, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконально. А напорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Мир тобі, читателю. І духові твоє, алілуя, алілуя, алілуя. Станьмо побожно, вислухаємо Святої Євангелії. Мир усім! Від Іоанна Святої Євангелії читання. Сказав Господь своїм ученикам, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Пробувайте ж в любові моїй. Коли заповіді мої держатимете, то будете в любові моїй, як і я заповіді Отця мого зберіг і пробуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб радість моя вас пробувала, і щоб радість ваша стала повною. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Більше від цієї любові ніхто не має, як то душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, коли чините те, що я заповідую вам, я вже не зву вас рабами, бо раб не знає, що чинить його господар, а вас я назвав друзями,
бо все, що чув від мого Отця, об'явив вам. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, що ви йшли і овоч давали, і щоб овоч ваш зістався, щоб чого вині попросити Отця, ім'я моє дав вам. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. І всі святі землі Української молить Бога за нас. І всі святі землі Української молить Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось у цей благословений і премилостивий час, промилі життя, мир, здоров'я, спасіння, прощення та відпущення гріхів, і щоб милостивий Господь Бог подав нам єдність віри та причастя Святого Духа і охоронив нас від усякого зла та помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За Богом любиву і богобережену матір нашу Україну, за канадську державу і весь побожний народ наш в Україні, в Канаді і в Росії сущі, за державність, перемогу, спокій, здоров'я і за спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому та охороняв їх від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб чоловіколюбець Бог нас зберів, боголюбивий український народ, у чистоті своєї Христової віри, у всякій побожності та додержанні заповідей Господніх, по всій дні життя Його, Господи, вислухай і помилуй. Нехай угодне буде ця молитва перед величністю слави Твоєї, всеблагий Владико, і пошли нам, слугам Твоїм, як милостивий, багату милість і щедрість Твою, і від усяких напастей ворогів, видимих і невидимих, визволи церкву Твою святую, Україну нашу і канадську державу, а людям Твоїм подай довгі літа, безгрішні і здоров'я, і в усіх добрих ділах успіху. Молимось Тобі, Царю всемилосердний, милостиво вислухай, скоро помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий був милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Боже, се тобі славу возносимо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесні чові керові, чові церафів, що безвісні небосного породів. Єсно, Богородице, тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, упование наше, слава тобі. Слава тобі, Сину і Святому Духові, нині, посвячас і навіки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, Христос, істинний Бог наш, за молитви пречистої своєї Матері всіх святих, помилуй, спаси нас, бо Він добрий і чоловіколюбний. Усьому українському православному єпископатові з їх боголюбивою паствою подай, Господи, щасливі і спокійне життя, здоров'я і спасіння в праці, добрий успіх, і збережи їх на многі літа. Канадської держави та уроду і військом, подай і всьому українському народові, подай, Господи, мир і спокій, здоров'я і спасіння над ворогами перемогу та подужання, і збережи їх на многі літа. Усьому тут присутньому духовенству та вірним подай, Господи, щасливе і спокійне життя, здоров'я і спасіння, усьому добрий успіх і достаток плодів земних, і збережи їх на многі літа. Thank you.
Христос посеред нас, дорогі в Христі, брати і сестри, як завжди, хочу подякувати всім, що сьогодні прийшли з нами хвалу, віддали Богові, помолилися за себе, за родину, за сім'ю і сьогодні за Україну. Кінчаємо сьогоднішню відправу. Отче, дякую за участь, також дякую співакам, дякую всім, нехай Господь Бог поблагословить всіх вас і тримає вас в обіймах Його любові. Христос посеред нас. Дякую.